Еще больше праздничных локаций. Карта проведения Юмарины расширится. Немало мероприятий, связанных с ней, планируется проводить в парках Одессы. Юмарина начнется еще 30 марта с комедиады, уже 7-й по счету. В этом году, отметили организаторы праздника, на Юмарину вернется карнавальное шествие. Тематически оформленные автомобили, парады двойников, байкеров и уличных оркестров. Стартовать шоу традиционно будет в Дерибасовской. Существенно увеличена локация проведения мероприятий. Площадок, на которых будет проводиться мероприятие. Мы пригласили и благодарны тем артистам, которые согласились приехать к нам и провести свои шоу, выступления, спектакли, мероприятия в нашем городе в эти праздничные дни. В программе праздника также музыкальный конкурс «Еврослышание», косплей-шоу костюмированных супергероев, парад живых скульптур, состязания по поеданию пончиков. Такая масштабная программа требует особого внимания городских служб, подчеркнул мэр Одессы Геннадий Труханов. Наша задача, которую мы ставим перед собой, возрождая нашу одесскую юморину, скоординировать все действия, всех абсолютно, всех организаций, общественных организаций, в том, чтобы мы скоординировали действия и сделали этот праздник действительно одесским, общеодесским, обще такой, знаете, общегородским. Кроме того, опровергли организаторы праздника информацию о том, что главный символ юморины, морячок, будет заменен на уточку. Как оказалось, в этом году организаторы просто решили увеличить количество праздничной символики. Так, например, уточка будет символом детской зоны юморины. Также появится еще одна эмблема праздника – буква «Ю», изображенная в виде клоуна. Изменится и написание самого слова «юморина», а на улицах города появится шуточная навигация. Все это, по задумке организаторов, должно сделать праздник еще более красочным. Что же касается общественного порядка в эти дни, то за ним будут следить особо, подчеркнул Геннадий Труханов. Поставленная мной задача скоординировать действия между всеми подразделениями, и государственными, и частными, опыт у нас есть уже по поддержанию общественного порядка. Мы надеемся и на сознательность и гостей города, и одесситов прежде всего. Главная же сцена юморины будет на Лонжероновской. А участниками вечернего гала-концерта в этом году станут группы «Время и стекло», «Ляпис-98» и «Грибы». Він ходить до 6 класу, любить поезію, добре співає, захоплюється інформатикою та мріє стати програмістом. Ой, на горі та жінці жнуть, або під горою, яром долиною козаки йдуть. Здавалося б, нічого особливо не вирізняє хлопчика з особливими потребами від решти однолітків. Окрім того, що у Лесика Венгерновича вади зору, погана координація рухів, а також повноцінний анімаційний фільм у творчому доробку. Над створенням «Соловейка з одним крилом» кілька місяців працювала ціла команда. Лесик, його батьки, друзі, вчитель декоративно-прикладного мистецтва та волонтери, що взялися за зйомку і монтаж відео. Фактично фотозйомка пройшла, можна сказати, за один день. Це було зроблено, якщо я не помиляюсь, десь біля 500 фотографій в домашніх умовах. І фактично потрібно було зняти ще, якщо сьогодні будете дивитися, потрібно було зняти ще відео спілкування Лесика з його друзями-однокласниками. Тому що якраз саме на цьому наголо зроблено в касті про те спілкування, про те, що Лесик такий, як і всі, тобто такі, як і здорові діти. Усе почалося з казки, котру написав лікар-психолог Олег Романчук. Книга з його творами стала настільним у їхньому домі, розповідає батько. А ідея виліпити фільм з пластиліну народилася під час занять Лесика на гуртку з декоративно-прикладного мистецтва. Він ходив на цей гурток декілька років, і йому якраз це потрібно було для того, щоб розвивати ручки, пальці, тому що в нього є спастика, і потрібно було розвивати дрібну моторику. І він долучився до цього. Звичайно, що фігурки є надзвичайно гарні. Він допомагав ліпити квіточки, декорації, таким чином все-таки вніс свою
душу теж в цей проект. Створили фільм далеко не для забави. У нього почесна місія, зізнається Лесик. Показати, як самотньо живеться маленькій пташині з одним крилом у своєму гнізді, за межі котрого ніколи не потрапляв. Діти з особливими потребами – ті ж самі соловейки, котрі волею долі опинилися за межами дитячого світу. Ми з малою Остапом подумали, щоб... Ну, щоб ті діти, які щоб всі діти знали про таких дітей і розуміли таких дітей з особливими потребами, то створити таких мультик, і щоб діти знали про це, і щоб ставились до дітей з особливими потребами добре. І, схоже, показавши соловейка 6-му А-класу Тернопільської школи мистецтв, автори фільму зуміли достукатись до однолітків особливого хлопчика. Змінилося ставлення всіх наших друзів зі школи, і всі почали його поважати і вже брати його до себе в кубку, ніби не вже окремо, а вже разом всі. Всі діти на одному рівні можуть спілкуватися, навіть такі як Лесик, інші діти, що треба прийняти їх в наше товариство, щоб дружити з ними, поважати їх і цінувати. Відеоказку «Соловейко з одним крилом» можна переглянути на YouTube. Тішилась мама Соловіха.